теперішнього часу не визначені строки виконання заходів по коаліційній угоді. На жаль, але ви це самі і сказали. На сьогоднішній день практично виходить така ситуація, що ви оперуєте цифрами. Виконано 4%, виконано 5, 6% по одній простій причині. Тому що в суті, немає по великому рахунку, що говорити. Я вам скажу, що якщо ви порівнюєте парламент попередній, чи попередній, і теперішній парламент, то більшість законопроєктів, які прийняті теперішнім парламентом, скажімо, у питаннях децентралізації, підготовлені у попередні часи. На жаль, попри всі зауваження експертів, фахівців і пропозиції їх доопрацювати, вони недоопрацьовані. Ми сьогодні маємо по децентралізації відсутність конституційної основи. Ми маємо три прийняті на початку лютого закони про засади регіональної політики. Попередньо був прийнятий про міжмуніципальне співробітництво і про право на добровільне об'єднання громад. Теж у лютому прийняті практично закони не працюють. Вони прийняті як факт. Але вони мертві в житті, вони не працюючі. І правильно абсолютно ставлять питання. У всіх нормальних парламентах, на жаль, це не сьогоднішнього парламенту лише стосується, якщо говорити про законодавство про вибори. У всіх нормальних парламентах і європейським стандартом прийнято, що парламент попередній готує виборчі правила для наступного парламенту. Виборче законодавство повинно прийматися, якщо стосується місцевих виборів, якомога швидше. Для того, щоб не лише парламентські, вибачте, політичні партії і суб'єкти мали і знали правила, за якими вони приймуть закон за 2 дні до виборів, і всі інші будуть гнатися, ті, хто не в парламенті, хто не розуміє цієї кулуарної політики. У вас уже сьогодні один із ваших політтехнологів говорить про виключно мажоритарні вибори, бо партії просідають провладні, тому треба сховати оцю, якби, низький рівень електоральних провладних партій. Інші гравці серйозні, які впливають на якість виборчого законодавства, тому місцеві, говорять про залишення теперішньої системи. Прогресивна частина парламенту говорить про відкриті списки.